Параграф 37. Бактерії. Крім рослин, тварин і грибів, існує ще одна група організмів бактерії. Усі представники бактерій мають надзвичайно малі розміри, тож побачити їх можна лише в мікроскоп, тому їх ще називають мікроорганізмами. Бактерії найдавніші організми на землі. Де мешкають бактерії? Бактерії мешкають всюди. У воді, ґрунті, різних організмах у повітрі, яким дихає людина, на різних предметах, у тілі рослин, тварин людини. Представники бактерій єдині серед організмів, які здатні жити в гарячих джерелах і в льодовиках. Хто такі бактерії? До бактерій належать переважно одноклітинні організми різної форми, наприклад, кулясті, паличкоподібні. Від рослин, і грибів бактерії відрізняються тим, що їхні клітини не мають ядра. Як усі живі організми, бактерії живляться, дихають, ростуть, розмножуються. Більшість бактерій живиться органічними речовинами відмерлих організмів або їхніх частин, наприклад, опалим листям. Унаслідок цього ґрунт збагачується неорганічними речовинами, необхідними для живлення рослин. Така діяльність бактерій корисна для живої природи. Потрапивши у сприятливі умови, бактерії дуже швидко розмножуються, наприклад, скисання молока, результат швидкого розмноження бактерій, які в нього потрапили, а яка користь від бактерій. Діяльність одних бактерій має добрі для людини і природи наслідки, діяльність інших ні. Як зазначалося вище, частина бактерій руйнує відмерлі рештки організмів. При цьому ґрунт поповнюється неорганічними речовинами, потрібними для рослин. Існують бактерії, які створюють органічні речовини ґрунту. Тож завдяки бактеріям на планеті не накопичуються рештки відмерлих рослин, тварин, грибів, а ґрунт збагачується необхідними для рослин речовинами. У кошечнику людини живуть бактерії, які утворюють необхідні вітаміни і захищають її від інших бактерій, які є шкідливими для здоров'я. Існують бактерії, які перетворюють молоко на сметану, кефір, сир, допомагають у виготовленні йогуртів деяких сортів твердого сиру. Спостерігати діяльність молочно-кислих бактерій ти зможеш і вдома. Для цього у домашніх умовах нескладно дослідити вплив бактерій на скисання молока. Для цього знадобляться три прозорі склянки молоко коров'яче, кип'ячене і некип'ячене. Необхідно у склянки налити по пів склянки молока таким чином, у склянку першу не кип'ячене молоко, у склянку другу і третю. Кип'ячене. Склянки першу і другу залишити відкритими, а склянку третю щільно закрити кришкою, потім поставити їх поруч у тепле місце на одну-дві доби і спостерігати за їхнім вмістом. Зміни, що відбуваються з молоком, свідчать про його скисання. При цьому найшвидше молоко скисне у склянці першій, поміркуй і спробуй пояснити чому. Чим можуть зашкодити бактерії? Бактерії можуть завдавати і шкоди. Наприклад, вони можуть живитися продуктами харчування м'ясом, рибою тощо, через що ці продукти псуються. Крім цього, особливу небезпеку для людини становлять. Хвороботворні бактерії, які спричиняють різні захворювання, наприклад, ангіну, пневмонію, дизентерію та холеру, які називають хворобами брудних рук, також спричиняють бактерії. Тому пам'ятай, що перед споживанням їжі потрібно завжди ретельно мити руки, стеж, щоб посуд був завжди чистим. Серед хвороботворних бактерій багато таких, які гинуть від сонячних променів, не витримують кип'ятіння. Тож провітрювання приміщень, кип'ятіння речей, якими користувалася хвора людина, допоможуть зменшити ризик потрапляння хвороботворних бактерій в організм. Від хворої людини бактерії можуть поширюватися через особисті речі під час кашлю і чхання. Пригадай, з основ здоров'я, до яких запобіжних заходів треба вдатися, щоб захистити себе і навколишніх від поширення хвороботворних мікроорганізмів. Сосна, ялина та інші хвойні рослини виділяють речовини, які знижують кількість хвороботворних бактерій. Через це повітря в хвойних лісах має лікувальні властивості. Ось чому поблизу дитячих таборів, санаторів, часто побачать хвойні дерева, а прогулянка хвойним лісом корисна і дорослим, і дітям. Підсумки до бактерій належать переважно одноклітинні організми різної форми. Бактерії мешкають усюди, у воді, ґрунті, різних організмах, у повітрі, на різних предметах. Серед бактерій є корисні та шкідливі для людини. Сторінка ерудита. На коренях деяких рослин, наприклад, конюшини, гороху, можна побачити невеличкі бульбочки. Їх утворюють особливі бактерії, які дружно співіснують з рослиною упродовж її життя. Наскільки небезпечна для рослин і бактерій така тісна дружба, виявляється, вона взаємовигідна. Бульбочкові бактерії здатні перетворювати азот повітря на сполуки нітрогену, які необхідні рослині для утворення білків, тож бактерії допомагають рослинам у їхньому живленні. Рослина ж постачає бактеріям поживні органічні речовини.